Телеканал КРТ представляє. Дивіться, ніхто не ставив під сумнів успіх китайської моделі. До речі, навіть на Заході зараз є дискусія, що виявляється, китайська модель організації соціально-економічна і так далі, вона ефективніша, ніж багато західних моделей. Але Україна не Китай. Давайте, от це собі теж дуже чітко зрозуміло. Монобільшість, що майже однопартійна система. Дивіться, ні, але все ж таки, це не однопартійна система в китайську комуністична партія, яка має вертикаль донизу. По-перше, да? Це, ну, це правда. І досі страчують за корупцію. Яка може мобілізувати, ну, абсолютно непорівняно кількість ресурсів порівняно з нами. Да? Тобто, яка, більш того, яка, до речі, якщо ми з вами говоримо про ці заходи боротьби з коронавірусом, то вони ж не робили його виключно, знаєте, ввели мобілізацію по всій країні. У них було обмеження територіальне. От Ухані – це епіцентр, вони там зробили особливий стан. Наприклад, в Шанхаї було достатньо просто носити маски. Тобто, там ніхто не перекривав вулиці, не зупиняв метро. Тобто, там абсолютно інша діла модель. Тому Україна не Китай. Колись за Леонід Кучма написав, не Росія, да, то ми можемо сказати, що Україна, відповідно, ми маємо дивитися не копіювати сліпо чи французький, чи італійський, чи китайський досвід, а дивитися на реалії, які в нас є. Далеко не всі країни, до речі, вводили навіть стан карантину. Я нагадаю, приклад Південної Кореї, де теж вже почався зниження. А Білорусія? Південна Корея, Білорусія. Але Південна Корея, в чому там відрізнялась модель? Вони проводили масово тестування на коронавірус, навіть на вулицях. Просто банально. От ви йдете по вулиці, вони, можна вас взяти. І їхні бізнесмени 10 разів не збільшували вартість експрес. Так. Тобто, звісно, є там контроль держави, вплив, але вони не вводили карантин, бо вони розуміли, що економіка є важливою. Так само, як, до речі, британці. От я сьогодні читав матеріали про те, як в Британії відбувається карантин. І вони говорили, що повний карантин дуже знато дороге задоволення для Британії. Да? Навіть згадайте, там виникла такий казус, що останню фразу скажу, що батько прем'єр-міністра, діючого британського, сказав, якщо я хочу піти в паб, я піду в паб, незважаючи на які там заборони. І знаєте, королева Єлизавета сьогодні сказала, а це теж для мене важливо, бо тому все ж таки там розвідка британська МІ-6 щось більше знає, напевно, ніж наше українське СБУ, сказала, що це все не менше 12 тижнів буде. А 12 тижнів – це є 3 місяці.